Вітаю! В ефірі «Книга скарг» – проєкт, створений спеціально для того, аби ми знали наші права. Складна економічна ситуація в Україні, стрімкі викрутаси гривні та війна на сході України змусили українців тугіше затягнути паски. Люди жаліються. Вони зараз не живуть, а виживають. Грошей катастрофічно не вистачає. Навіть не найнеобхідніше. Пенсіонерка Галина Васильівна скаржиться. Прожити на пенсію дедалі важче. Їй вистачає лише на оплату комунальних послуг, ліки і харчі. Дуже тяжко. А зараз ще, якщо зимою треба буде за опалення платити, то там я не знаю, хватить ли у мене пенсії, щоб жити, виживати. Однак, виявляється, не все у наш час прив'язано до грошей. Нині можна отримати чимало послуг, які не коштуватимуть ні копійки. Одна з них – безоплатна правова допомога, яку зараз надають у різних куточках області. Щоправда, як правило, доступна вона лише малозахищеним верствам населення. Юридична клініка Хмельницького університету управління та права працює з липня місяця 1999 року. І наша клініка, вона була одна із перших на теренах України. Досвід сам запровадження юридичної клінічної освіти переймався зі Сполучених Штатів Америки та з країн Центральної Європи. Штат нашої юридичної клініки, він складається з трьох осіб. Це керівник юридичної клініки і два юрисконсульта. Це вже працівники, які мають вищу юридичну освіту, досвід роботи. Окрім цього, з працівниками прийом громадян обов'язково повинні здійснювати і студенти нашого навчального закладу. Це студенти вищих курсів 5-го та 4-го курсів юридичного факультету. Який розпорядок роботи юридичної клініки? Якщо студенти на навчальному процесі, тоді і ми можемо здійснювати прийом громадян, так як ми знаходимося фактично в структурі університету і зв'язані з навчальним процесом. Прийом громадян здійснюється з 1 вересня до початку зимової сесії, це приблизно до 15 грудня. І потім, коли вже студенти виходять після зимових канікул, вже починаючи десь з лютого, теж здійснюється прийом громадян до початку літньої сесії, до червня місяця. Розпорядок нашої роботи з 8:30 до 12:00. Студенти разом з юрисконсультами здійснюють прийом громадян в цей час. Потім з 12:00 до часу обідня перерва у студентів юрисконсультів. І з часу дня до 5:00 години вечора ми вже опрацьовуємо всю ту інформацію, яка або звернення, або якщо це потрібно є підготовка якихось процесуальних документів, ми здійснюємо таку підготовку. Кому клініка надає безоплатну правову допомогу? Перш за все, коли до нас звертається особа, ми повинні з'ясувати, чи вона попадає під перелік тих категорій осіб малозабезпечених і соціально незахищених верств населення, які ми консультуємо. Тому що якщо особа не попадає під цей перелік, ми, на жаль, не можемо її проконсультувати. До таких осіб належать як малозабезпечені, це особи пенсійного віку, інваліди, чорнобильці, реабілітовані. І в зв'язку з процесами, які відбуваються зараз в нашій країні, ми почали активно розвивати напрямок консультації учасників АТО та членів їх сімей. З якими питаннями звертаються до клініки? Основні питання, які виникають в наших клієнтів, це вони знають, що вони мають якесь право, і в них виникає питання, яким чином це право реалізувати. Тому основна категорія звернень громадян, які до нас приходять, це роз'яснення їм процедури реалізації їхніх прав. Також буває таке, що їхні права порушені, тоді їм потрібно роз'яснити, яким чином їм їхнє право відновити або захистити свої права. Основна категорія звернень громадян – це земельні спори, це цивільні правовідносини, спори, які виникають з розподілу сімейного майна шлюбного. Чи можна отримати консультацію дистанційно?
Особа, яка обмежена в своїх фізичних можливостях, вона не може фізично до нас прийти, тоді ми записуємо її номер посвідчення для того, щоб встановити, що вона справді попадає під нашу категорію, і ми здійснюємо таку консультацію відповідно по телефону. Також на сайті Хмельницького університету прийнята права є окрема колонка «Юридична клініка», де особа може звернутися до нас за правовою консультацією через сайт, надіславши нам електронного листа. Теж в нас практикується, коли на адресу університету, це вулиця Театральна, 8, зараз перейменована Героїв Майдану, 8, люди звертаються з листами, загальний відділ передає ці листи вже безпосередньо нам в юридичну клініку. Ми розглядаємо такі письмові звернення громадян і потім надсилаємо їм так само в письмовому вигляді на їхню поштову адресу роз'яснення письмове, чи то правова інформація, чи то правова консультація, дивлячись від того, яка форма звернення до нас поступила від громадянина. Наш телефон, якщо телефонувати з межах міста, то це 71 75 76. Якщо за межами міста або з мобільного телефону, то потрібно додати код 0382. У територіальних центрах можна отримати безоплатні соціальні послуги, але право на них мають лише певні категорії громадян. Решті доведеться платити. Однак, як зазначає директор Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Світлана Лукомська, ціна на платні послуги далекі від ринкових. На Хмельниччині сьогодні із 1 300 000 осіб, які проживають, да, практично більше 500 – це особи, які мають право на пільги, на пенсії, субсидії, різні допомоги. Тобто це категорія людей, які потребують державної підтримки. Тому Хмельниччина, я впевнено можу сказати, єдина область на Україні, яка має розширену мережу всіх видів соціальних послуг. Ми сьогодні розуміємо, що є, до прикладу, 76 тисяч людей, які потребують допомоги в обробці різних видів побутових проблем. Тобто вони самостійно не можуть себе обслуговувати. Для цього існує 28 територіальних центрів. І на сьогоднішній день там можуть обслуговуватися не тільки літні люди, але й інші особи, безробітні, особи, які перебувають на обліку в центр зайнятості, тобто мали забезпечені верстви населення. І сьогодні в нас є понад 50 видів різних видів послуг. Починаючи від сплати комунальних послуг, оформлення документи на субсидії, побутові, ремонтні, ремонт взуття, ремонт білизни. Якщо це йде, наприклад, інвалід Великої Вітчизняної війни – безкоштовно. Якщо це йде там категорія пенсіонер, який пішов за віком, але в нього висока пенсія, то є певний відсоток сплати. Тобто, коли людина приходить в територіальний центр, її, по-перше, медик має дати призначення, що вона потребує стороннього догляду. А потім вже залежно від матеріального стану кожної особи визначається платні умови, комбіновані умови або безкоштовні. А ще на Хмельниччині можна безкоштовно підстригтись і зробити зачіску в учбових перукарнях, які працюють при училищах, технікумах, комбінатах та ліцеях. До прикладу, у Хмельницькому учбово-курсовому комбінаті «Добробут», що на Кам'янецькій 60/2. Комбінат працює більше 28 років. И мы обучаем студентов наших, они учатся от центра занятости без возрастных каких-то ограничений. И мы учим парикмахерскому искусству, абсолютно всем услугам. Это и стрижки, это и укладки, это покраски, завивки, прически. Работают студенты, они учатся и обязательно под контролем мастера, у которого уже большой стаж. Поэтому ни один клиент не уходит отсюда недовольным. У нас есть 14 рабочих мест, и каждое место рассчитано на 2 студента. Вот поэтому как бы, достаточно много мест, достаточно много у нас студентов, поэтому как бы, ни очередей, ничего у нас этого нет. Работаем мы каждый день с понедельника по пятницу с 9 утра до 14, до 15 задерживаемся. Каждый день, суббота, воскресенье, выходной. Кто клиенты учебовой перекарни? Знаете, в теперешнее время, мне кажется, это абсолютно все категории. И от маленьких детей, школьников, студентов, люди среднего возраста, пенсионеры. Ну, я бы сказала, это абсолютно все категории нашего населения. Сколько клиентов відвідує перекарню щодня? Может быть, 40 человек, может быть, 50 человек. В зависимости, там, какой день.
А є якісь, наприклад, перед 1 вересня більше людей конечно, там до свят? Звісно, да. Зараз немножко менше людей, тому що літо, час відпусків. Перед 1 сентября очень большой наплыв. Перед Новым годом было очень много людей. 8 марта, то есть перед любым праздником очень много людей приходит. И клиенты всегда очень довольны, потому что ни один клиент отсюда не уходит испорченным. Всегда я подойду, поправлю, подскажу какие-то нюансы в стрижке, покажу на какие-то недостатки. Поэтому ни один клиент отсюда еще не ушел недовольным. У нас очень много благодарностей. Мы ведем тетрадочку, где клиенты наши записывают благодарности. У нас и в стихах благодарности, и такие душевные, очень хорошие, теплые слова. Світлана Цімар – студентка джбово-курсового комбінату. Сюди, на безкоштовне навчання, її направили від центру зайнятості. Завжди треба познавати щось нове, от, але не вміла, навчаюсь, буду працювати. Скажіть, будь ласка, хто ви взагалі за фахом? Ой, за фахом я товарознавець, комерсант, товарознавець промгрупи. Але не було роботи, ви вирішили якби освоїти новий фах? Ну, це мені з дитинства подобалось, але поки не було можливості. А зараз діти повиростали, є маленька дівчинка, от якраз і буду цим займатися. Мені 43 роки, от, опановувати щось нове, ніколи не рахую, що це щось таке страшне і неймовірне. Це дуже подобається і дуже хочу. Стараюся зробити так, щоб людина звідси пішла дуже задоволена і щоб прийшла і привела ще своїх людей. От, ну, порядка десь до 10 чоловік це в кожен день. Є різні люди, є зі сторогою, але коли встають, задоволені і уходять. Що ж кажуть про перекарню її клієнти? Чи вперше тут? Ні. Не вперше, ні? Ні. А взагалі ось звідки дізналась про цю перекарню? Ну, я своїх друзів теж такі, я пенсіонерів також. Ну, понравилося мені. Вони дуже досвідчені, не знаю, як назвати, мастер, ну, старший, який воспитує вона своїм приміром, своїм цим. Вона дуже добра людина, хороший наставник. Вона вже, я наскільки знаю, вже на один випуск випустила своїх парикмахерів. А ще скажіть, будь ласка, вже як давно сюди ходите? Ну, вже роки два. Роки два, так? Да? Да. І взагалі як, задоволена? Ну, я все, при нинішній обстановці, так як відношення до пенсії, все, дай Бог здоров'я наставника, а що дівчата виросли в хороших спеціалістів. Да, я дуже вдячний їм, і мені тут подобається. Це ви вперше сюди завітали? Ні, не вперше. А що от вам сьогодні робили? Мені сьогодні зробили стрижку, все дуже, я задоволена, всім подобається. И моему человеку, всей семье очень прекрасное обслуживание, прекрасные девочки. Дуже я задоволена цією перукарнею и дуже рада, что я сюди попала и ще не раз буду приходити. А скажіть, будь ласка, вперше ви коли сюди якби попали і звідки ви дізналась про неї? Тоже через сарафанне радіо. Так люди пересказують, коли хтось когось завів, хтось якось прийшов і так сюди я й попала. Десь кілька місяців тому? Тому так, десь з півроку, певне, що більше, навіть з півроку як назад. І як часто сюди ходите? Каже, дві неділі. Кожні два тижні, так? Так, да. А ви ходите, ну, стараєтесь до одного майстра, до одної дівчини, чи як же вже? Ну, попадає? Це вже як попадається. От зараз другий раз в одної дівчини, я вже другий раз стрижуся. Ага. Ну, дуже задоволена і большое їй спасибо, золоті руки у дівчинок. І обслуговування дуже хороше, і колектив дуже хороший. А скажіть, будь ласка, от, ну, деякі люди з пересторогою ставляться, що якби безкоштовно, от ви як до цього ставитесь, чи не боялись, коли вперше йшли? Ні, ви знаєте, що ні. Також в обласному центрі можна безкоштовно подивитись кіно у кінотеатрі «Планета». Щоправда, не щодня і не американський блокбастер, а своє, українське. Як правило, такі покази приурочені до знаменних дат – Дня Незалежності, Дня Українського кіно, Дня Народження Шевченка, Довженка. А на сьогодні все. І пам'ятайте – книг скарг багато, але лише наша дає відповідь.